бар хороший. Ніхто не сказав, що, блін, що я от, блін, вам повижу газ, блін, і ще щось. Да, да. Ох! Смерть ворогам! Україна без олігархів! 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 Закону будь на всіх! Закону будь на всіх! Закону будь на всіх! Вот
стоит Петя? А вы что, сука, национальной дружиной вообще делаете? Что вы сотворили вообще Закон один для всех! Банду гей! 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 Банду Це там страшний підрив. Страшний підрив національного нашої. Там же пан. Біля парка шахвіст. Україна без олігархів! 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 Інформація про напад на табір, який або вже почався, або готується. Прохання одному піти туди, щоб мати можливість зняти. Добре? Так. Я думаю, хай вона далі триває, бо це важливо для тих людей, які можуть подивитися. А Івана попросити, якщо треба, організувати звідти. Там було пішло, як рятувати. З ним можна разом. Давай в кінці вийти. Якщо так. Орієнтируйся. Зараз буде виходитися і чому нам такі важкі? Куди? Треба. І ти знав. Закон один для всіх! Закон один для всіх!
вже все, що можете піти, там вже все закінчиться. Нема, вон подивися. Ви дохуяє. Туди більше, набагато більше. Банду гет! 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 Петя гей! Петя гей! Там буде Будет. Суд благодарен.
всіх вас можна пройти за посвідченням і зайняти зручні місця для того, щоб вести трансляцію і записати те, що буде відбуватися. Ліворуч від мене, праворуч від вас, за посвідченням, за сценою можна потрапити сюди, всіх журналістів запрошуємо ближче. Спеціально для вас зроблена територія. Thank you.
і ще раз звертаюсь до всіх представників преси, хто тут є на площі. Праворуч у вас, за сценою, пред'явивши посвідчення, ви можете пройти спеціальну зону, яка відведена для вас, і зробити комфортну відео і фотозйомку. Запрошуємо, будь ласка, представників сцени праворуч. Ви можете пройти, пред'явивши посвідчення, і зайняти зручні позиції.